Бачень своєї сторони ми обов'язково зачитаємо заяву стосовно волинських подій, оскільки 14 числа президент Польщі прибуває в Україну і, можливо, зробить кроки, які можуть розсварити Україну і Польщу. Цього не можна допустити. Це ми сьогодні скажемо. Саме головне питання про внесення змін до бюджету. Воно головне не тільки для медиків, а загалом для області, тому що ці зміни передбачають фінансування, співфінансування створення перинатального центру, що є обов'язковою умовою проєкту «Нове життя, нова якість охорони материнства», для того, щоб гроші в розмірі 68 мільйонів надійшли в перинатальний центр для його створення. Тому сьогодні надзвичайно важливе це для майбутнього загалом медицини, тому що створення перинатального центру – це не тільки створення гарантій безпечного материнства, безпечних пологів Чернівецької області, а ще і створення нового типу сучасного медичного закладу, який стане взірцем для інших медустанов області. Нарешті відбувається сесія, де має бути прийнята довгоочікувана програма сприяння розвитку громадянського суспільства. На 13-16 роки я мав відношення до захисту цієї програми, і добре, що спільними зусиллями влади виконавчої, депутатського корпусу, вона таки винесена на розгляд, я думаю, сьогодні буде прийнята. Якщо в двох словах, то це надзвичайно важлива програма, яка дозволяє інститутам громадянського суспільства, громадським організаціям, спілкам, об'єднанням брати реальну участь в політичному житті, контролювати владу через органи, зокрема через громадську раду, виношувати якісь спільні проекти. Я думаю, ми сьогодні будемо про це говорити. Важливо, щоб програма, хоч і прийнята в липні, але вже почата була фінансуватися. Я впевнений, що кошти на це знайдуться. І вже щоб в вересні, в жовтні ми могли провести і конкурс мікрогрантів, і те, що говорилося, форум інститутів громадянського суспільства, з тим, щоб ми показали реальну ефективність цієї програми. Ну, а 17-та сесія в будь-якому випадку обіцяє бути цікавою, тому що там є, по-перше, і звіт голови обласної ради, і я так бачив, що є звіт голови обласної державної адміністрації. Тому побачимо, можливо, це якраз буде час, щоб предметно поговорити про проблеми. В першу чергу найголовніше питання бюджету, так як там передбачаються кошти на кошти, які потрібні області, то в першу чергу це є найважливішим питанням на сьогоднішній день. Питання української мови. Надіюсь, що в кінці кінців на Буковині всі будуть розмовляти українською мовою. А на вітатися Троянське Романія Мари.